І далі до інших тем. Франція профінансує встановлення сонячних електростанцій у Чорнобильській зоні. Про це повідомив віце-прем'єр Володимир Кістіон після перемовин з тимчасовим повіреним Франції в Україні Крістофом Ле Рігульйором. Кістіон зауважив, що загальне бачення проєкту буде вже до кінця року. Працюватимуть над ним спільно українські та французькі фахівці. А вже до жовтня Укренерго розроблять і схему для підключення солярних систем у зоні відчуження. У компанії зазначають, реалізація цього проєкту дозволить утричі збільшити загальний об'єм сонячної генерації в Україні.